Ну, знову ж таки, це чому? Тому що більшість робіт, які стосуються боротьби з коронавірусом, вони покладені на органи місцевого самоврядування. Угу. Не державна влада це все робить, не централізовано. Централізовано і від держави міста, містечка, лікарні отримують от все, що потрібно для лікарів, ці засоби захисту, тільки тоді, коли ці літаки приходять з гуманітарною допомогою. Да, з тих літаків ну, от їх ділять і розподіляють між тими, у кого угу. зовсім нічого немає. Насправді це повинна бути державна програма, а я знаю, як мери, голови міст самі шукають один між одним і через київську фармацію шукають, як купити і тести, і засоби індивідуального захисту для лікарів. Тому ми маємо те, що, на жаль, маємо. Ну, ще хочу, щоб ви прокоментували, вже продовжується реформа Уляни Супрун, і з 1 квітня ніхто її не призупиняв. У нас вже сьогодні 16 квітня, нічого в роботі начебто не змінилося, юридично запустилася вже там друга частина цієї реформи. Другий етап. Другий етап. Як далі працювати медикам? Чи є у вас це розуміння? Чи потім їм не скажуть, друзі, так ви з 1 квітня зовсім за іншими правилами працюєте. Ви чого прийшли тут за зарплатою? Ну, по-перше, я думаю, що так Бог дав цей коронавірус для того, щоб Україна і українці проаналізували от те, що відбувалося з реформою, і все-таки якимось чином редагували. Пані Оксана,